Ні безвізні кредити не варті того, щоб ми розбазарювали національні багатства, тому що ліс, вода, земля повинні працювати на всіх українців. І для того, щоб ми підняли країну, для того, щоб вона була економічно успішною, для того, щоб вона була сильною, треба робочі місця створювати для українців. А сьогодні наші партнери європейські, які називають себе нашими друзями, фактично намагаються перетворити Україну в сировинний придаток. Я автор мораторію про заборону вивезення лісу-кругляку. Ми з колегами-депутатами добилися, щоб був запроваджений цей мораторій. Тому що упродовж багатьох років безбожно вирубують ліс. Уперше не передбачено в бюджеті наступного року кошти на відновлення лісових насаджень. І коли Європейська комісія нам пропонує 600 мільйонів євро кредиту в обмін на те, щоб ми вивозили необроблений ліс-кругляк, то це фактично хабар. І коли президент погоджується на цей хабар, то значить він не дбає про майбутнє країни. Тому що ліс виробує такими темпами за 10 років, потім мільярд треба буде вкладати відновлення лісових насаджень і ще й кредит вертати, який нам віддали. Ми той кредит візьмемо, через півроку забудемо, за що його брали. А лісу як не було, так і не буде. До речі, хочу повідомити, оскільки наша влада бездіє, наші депутати від радикальної партії активно проводять політику на перешкоджання контрабанді лісу-кругляка. Учора мої колеги Андрій Лозовий, Ігор Мосійчук, Дмитро Лінько здійснили рейд по Волинській області з Долбунів і в Рівненській області, де зупиняли ліс-кругляк. На залізничних станціях машинами вивозять, контрабанду вивозять. Тобто роблять те, до речі, кришує це незаконне вивезення лісу Укрзалізниця. Сьогодні Укрзалізницю очолює поляк. Новий поляк, його поставили, 1 мільйон гривень зарплати получає. Півроку чи вже більше працює, ні одної реформи там немає. Зате 90% лісу йде на Польщу і вивозить його Укрзалізниця. І Укрзалізниця, коли вчора Лозовий, Мосійчук і Лінько затримали контрабанду у Волинській області, то начальник залізничної станції показував підроблені документи, що начебто це транзит лісу із Білорусі через Україну в Польщу. А насправді це український ліс, який мали везти в Чехію чи в Австрію. Так само ми в Здолбунові затримали десятки машин із цим лісом. Чому цим влада не займається? Вони розказують, що мораторій не зупинив контрабанду. Мораторій не ставив мету зупинити контрабанду. Мораторій ставив мету відновити деревообробну галузь і мебливу галузь. І мораторій цю мету досягнув. Тому що утричі збільшено нового технологічного обладнання ввезення, тисячі нових робочих місць створено, плюс 20% доходу валютної виручки збільшення до бюджету. Але боротьба з контрабандою – це питання влади, це питання митниці, це питання уряду. А вони цим не займаються, а кришують. Тому що якщо наші депутати можуть затримувати контрабанду, я питаю, чому цю контрабанду не можуть затримати митники і прикордонники? Тому що вони оформляють ліс-кругляк як дрова. Уявляєте собі, везуть отаке бревно. А по документах воно приходить як дрова. Вони не знають різницю між дровами і бревном. Понятно, що це контрабанда. Міняють митні коди, везуть ліс-кругляк як дрова. І чемодани грошей кладуть, потім у Київ сюди возять гроші за цю контрабанду. Тому ми вимагаємо від уряду звільнити керівників митниці і Волинської, і Рівненської. Найбільше лісу контрабанду йде через Чернівці. Там треба все наглухо перекрити. І я, користуючись нагодою, перебуваючи в ефірі вашого шановного каналу, я звертаюся до всіх наших партійців, членів Радикальної партії, я звертаюся до всіх небайдужих українців. Ми оголосили акцію «Стоп контрабанді», збережемо ліси для наших дітей, для нашого майбутнього. Я прошу вас всіх активно блокувати вивезення лісу-кругляку. Давайте, якщо влада цього не робить, якщо митники цього не роблять, прикордонники, давайте ми візьмемо на себе цю роботу, заблокуємо вивезення лісу-кругляку, повністю заблокувати всі залізничні станції, заблокувати стратегічні магістралі, виставити блокпости, і там, де бачите ліс-кругляк, якщо він не йде на переробні підприємства в Україні, блокувати це незаконне вивезення. Знову 2017 року не можна сосну вивозити, а у цьому році не можна вивозити будь-які породи, крім сосни. Тому коли б, які б документи вам не показували, але якщо цей ліс-кругляк іде за кордон, це незаконно, блокуйте, викликайте поліцію. Ми говорили з керівником Національної поліції Вадимом Трояном. Я хочу подякувати і міністру внутрішніх справ Авакову, і керівнику Національної поліції Вадиму Трояну, які дуже активно долучаються, блокують контрабанді ці потоки, і єдині, хто нам допомагає. Тому звертайтесь до місцевих управлінь поліції, піднімайте всіх на вуха, і давайте, якщо влада не здатна цього зробити, давайте ми зупинимо контрабандний вивіз лісу. Так, ще об одному мораторії хочеться поговорити. Вибачте, мораторії... одну секундочку.
фонду. Ось законопроект, який ми зареєстрували, і наступного тижня вимагаємо їх прийняти. Це про звільнення від сплати ПДВ і ввізного мита нового деревообробного обладнання. Хочуть європейці наш ліс, нехай завозять сюди нове обладнання, ставлять станки, дають українцям роботу.